Коли людина не знає, вона живе, надіє, що їй добре. Ми проживаємо в селі Сілець Сокальського району, присілок Вільшина, поблизу терикону, Цофівського терикону і шахти Візейська. Спочатку побудували хату ми, тому що наша хата в 61-му році побудована, ЦОВ почав працювати в 80-му році. А ще один такий нюанс, я ще в школу ходила, ми зайшли на фабрику, будувалася фабрика, нам кажуть, ой, які ви щасливі, бо ви будете мати роботу. Господи, якби то знаття було, а тоді ще ж ніхто нічого не знав, що то буде, і що то і чим вони збагачували, і що там виділялося. То є, коротше, вся таблиця Менделєєва. З самого початку порушувалася технологія насипання терикону. Вони мали насипати терикон на глиняну подушку. Тобто мала йти глина, а вони вибрали озера, вибрали пісок. Той пісок використовували на будівництво фабрики і в ті ями сипали породу. Тобто воно і не пересипалося жоден шар, а їх є 6. Ну, то є страхоття, то є так, знаєш, ходиш, не дивишся на нього, як звернеш увагу, досипають, горить, рови такі, які там, взагалі то ж є вугілля, а воно під впливом повітря, впливом води, там проходять такі хімічні, і саме головне, що там страшенно висока температура, то вже доведено. І що там утворюється, там ніхто, там бояться його, там сверлили терикон, там плавляться сверла, розумієте? І ніхто не знає, як просто той терикон може зреагувати на втручання. Так що воно нікуди не дінеться, бо його бояться зрушити з місця. Чи рване воно, ну так, живемо, як на пороховій бочці. Вода в нас стала непридатна. А біля самого терикону то вода страшенна. Це так, я не знаю, фанта сховається, то такі розводи, такі, ну і в колодязі. Відповідно, от зараз вроді в нас чиста вода, а набереш відро, і вона така масляниста. Ну, казали, і ртуть, і кадмій в нас в колодязі є, все є. О, бачите, яка вода сьогодні. Чистіша? Ні, сьогодні трошки чистіша. В таких умовах, як проживали. Спочатку ми пили свою воду, ми не знали. Коли ми знали, вже перестали пити, почали носити воду. Ну, була можливість, привезли. Чоловік на роботу, значить, руками носили. І для прання воду носили. Було дуже важко. Я знаю, що я один раз аж плакала. Тому що я несла, то було холодно, зима, я несла 5 літрів води з шахти. І не було ні на чай, ні на цей, і вона мені впала і розбилася. Вертатися назад холодно, в руки холодно, рукавиць не взяла. Ну я кажу, я йшла по дорозі і плакала. І так, відповідно, саме більше переживаєш за дітей. То такий емоційний стан. Ти ж думаєш, ти вже не думаєш, ладно, батьки вже там, вже мій батько помер. Можливо, воно і з тим зв'язано. Тому що то ніхто не знає, як воно впливає. Вже ми, але діти мої. Саме найбільше переживаю за дітей. Далі, вроді ми і садимо, і не знаємо, яке воно, тому що нереально переселитися зараз. Як кожні батьки, кожен переживає саме найбільше за своїх дітей. Бо людина пристосовується до всього, так і ми пристосувалися, так і виживали.
переповнювали емоції. Нам було погано. Обіда за те, що ти прожив стільки років, і від того тобі підсунули таку велику жирну свиню. Я б хотіла, щоб забрали терикон, то нереально. І так як ми в санітарно-захисній зоні 500-метровій проживали, я б хотіла, щоб відселили, дали якесь житло відповідно. Перемінили зону, зробили 300-метрову, що до 2008 року мали зняти 20 метрів терикону, ніхто нічого не робив, і так воно все залишилося. Ольга Григорівна. Ну, Ольга Григорівна теж, вона ще в гірших умовах, тому що вона біля самої шахти ще живе. Там взагалі, там вже сіло настільки, ну, ще з часом, декілька років до нас воно дійде, така ситуація буде. Воно йшло з 1992 року, а вже в 2000 році то була кульмінація. Приїхали, сказали, що в нас забруднення пішло на 400 метрів. Офіційно ніхто нам не дав документів, і ми вирішили від себе їхати до Львова. Ми поїхали до Львова, там нам порадили в екоправо вернутися. І ми заїхали в екоправо, то було, я як сьогодні пам'ятаю, а збуджені ми були такі, ну серйозно, ми просто налаштувалися щось десь шукати. Ми не знали, що ми знайдемо. І ми приїхали в екоправо, то було 9 вересня 2000 року. Падав дощ, але ми заїхали, люди були чудові. До благодійної організації «Екоправо Львів» звернулися дві мешканки присілку Вільшина, стверджуючи, що наявна територія, на якій вони проживають, наявне величезне забруднення як атмосферного повітря, так ґрунтів, так і води. І намагалися з'ясувати ситуацію, наскільки велике це забруднення і які заходи вони можуть вживати для того, щоб усунути це забруднення і захистити своє право на безпечне для життя та здоров'я довкілля. А вже тоді, як юристи почали звертатися, тоді вже в нас з'явилися якісь документи. А так, куди ми не писали, нам ніхто нічого не відповідав. Ми просто цивільні особи. Можливо, ми не знали, як саме записати, як звернутися правильно. Першими діями це було, звичайно, звернення до різних державних органів з отримання інформації про наявність забруднення, а також з вимогою припинити це забруднення. Ну, звичайно, горів терикон, вода була забруднена, її не підвозили, ґрунти були забруднені цілим рядом речовин, в тому числі рядом токсичних речовин. Але звернення до державних органів не дало жодних заходів. Мешканці, до речі, тоді ще й не знали, що воду не можна пити. Так, вона оранжева, вони її відстоювали, фільтрували, ну тобто різні варіанти. Тобто вони, може, і підозрювали, але інформації не було ніде. Першу інформацію отримували ми. Коли ми отримали запити з санепідемстанції, люди були шоковані. Було перевищення по токсичних, високотоксичних канцерогенних речовинах було в 7-14 разів. Заявниця Ваків Алла Аркадівна, вона просто приносила людям протоколи санстанцій і показувала людям: люди, що ви п'єте, подивіться. І, можливо, відбулося, власне, на здоров'ї заявників. Наступним етапом – звернення до національних судів. Ми довго переконували заявників, що нам необхідно звертатися до судів. Вони в деякій мірі боялися, в деякій мірі не вірили в ефективність цього звернення. Але маючи досить позитивну практику загалом по захисту екологічних правах і практику, яка тільки формувалася, ми все-таки вважали, що і сподівалися, що захист до національного суду, саме до суду, може бути в даній ситуації ефективний.
Ми почали збирати документи, вони тоді нам запропонували, і ми 18 липня 2001 року подали першу заяву в суд. Саркастично віднеслися до того, тому що сказали, ви нічого, взагалі нічого з того не буде. І з'ясувалося, що національні суди навіть не збираються розглядати наших заяв позовних. Вони лежали мертвим вантажем близько року. Вже на той момент формувалися в Європейському суді, оскільки це громадська організація, і ми ознайомлені були з практикою, в тому числі Європейського суду. І, зокрема, така найбільш класична справа для екологічних – це справа Лопес Остер проти Іспанії. Тобто я була обізнана з цією справою і, порівнявши практику рішення дане з практикою, яка склалася в ситуації щодо Вільшини, я зрозуміла, що є спільні моменти, багато спільних моментів. І ми маємо всі шанси на звернення до Європейського суду і захисту наших прав саме в Європейському суді. Але ставала одна перешкода – те, що ми ще не маємо рішення остаточного рішення Національного суду. Ну і тут очевидно, що те, що рік заява пролежала в суді, означає неефективність розгляду Національним судом самого механізму Національного суду в Україні. Вони нас, як малих дітей, за ручки водили, розказували. Ми поступово за своє життя я й в суді не була. То перший раз я побувала, і так помаленьку, як малих дітей, водили нас. І, я кажу, люди надзвичайно хороші. Просто попало, як кажуть, світ не без добрих людей. Є хороші люди, є багато поганих, але є й хороші люди. О, багато можу розказати. Але Аркадіївна не розказує, то це не для публіки, як перші враження від Національного суду. Певно, друге або третє судове засідання. І суддя прийшов в судове засідання п'яний. Я довго переконувала, що судового засідання не треба боятися, це Феміда, це влада. І суддя приходить в судове засідання п'яний, ледве на ногах тримається. Приходить до мікрофону і починає кричати. Кричить, встає, знов сідає. Причому кричить: де голова сільської ради? Я сказав, що він прийшов. Мої заявники сидять і не знають, куди дітися. Чи втікати? Зрозуміло, тобто адвокат в такій ситуації намагається просити відкласти судове засідання. Суддя не продовжує судове засідання. Я сказав, ніхто не вийде з залу, поки не прийде Воняковський. Воняковський – це був голова сільської ради. Після такого, майже цирку, тобто це фактично був цирк. Заявників було дуже важко переконати, підписувати взагалі будь-які документи. Оце, напевно, був фактор, що я почала шукати альтернативний шлях і в тому числі десь згадала про рішення Лопес Остер. Вони виявляли, що це правосуддя, що це є грамотно, правильно, розумно, як мінімум виважено і інтелігентно. А насправді це в Україні вони побачили, що це не суд. Це просто, гірше, напевно, ніж в сільській раді два шофери сваряться. Таке було на судове засідання по нашій справі. Просто то є ходіння по кругу, то є фактично, воно є таке, то ходиш туди-сюди, і в Київській, Печерській ми писали, нам відсилали, ми все правильно зробили, нам написали, що ми неправильно. І отак йшло, воно йшло туди-сюди, не приймали ті справи. То рахували, навіть і в суді вони рахували, що якась дріб'язкова справа, що то ми чимось таким нереальним займаємося. Наші активні дії щодо захисту права на безпечне життя та здоров'я довкілля заявників спричинили активні дії як державних органів, так і підприємств, які використовували і експлуатували збагачувальну фабрику і шахту Візейська. І вони розпочали певні дії для того, щоб, власне, нівелювати всі рішення або зупинити їхню дію, або визнати їх недійсними. Всі рішення, які стосувалися відселення сімей заявників. Таким чином, на момент, коли виносив рішення Національний суд Сокальський, Червоноградський районний суд, був затверджений проект санітарно-захисної зони збагачувальної фабрики, де замість 500 метрів санітарно-захисної зони, в якій проживають заявники, вже стояло 300 метрів. І ми вже нічого не могли зробити. Тобто був нормативний документ, затверджений в тому числі головним санітарним лікарем України, де чорним по білому писало, що санітарно-захисна зона зменшена. Але зменшена яким чином? Для того, щоб зменшити санітарно-захисну зону, треба знести енну кількість десятків метрів терикону. Зрозуміло, що ніхто не збирався зносити терикону, але папір, в якому написано 300 метрів санітарно-захисної зони, для національних судів був вирішальним. І вони відмовили нам в
прийняті рішення. На момент, коли ми звернулися, ці підприємства були державними підприємствами. Крім того, згідно закону про відходи, терикон є власністю держави. Власність зобов'язує. Власник зобов'язаний утримувати своє майно. Фактор відсутності води, забрудненого повітря, забрудненого ґрунту, те, що не дозволяло нормально жити на території, користуватися своїм власним житлом. Вони змушені були докладати неймовірних, а інколи й титанічних зусиль для того, щоб організувати своє життя і спілкуватися з рідними. Бувало таке, що батьки спеціально відсилали дітей, просять залишатися чим довше, хоч сумують за ними, але розуміють, що якщо вони повернуться сюди, вони будуть жити на території, яка забруднена, і, власне, важкою працею, якимось чином намагатися облаштувати свій побут, щоб зменшити негативний вплив від довкілля. І оце, власне, є база порушення права на повагу до особистого та сімейного життя. З чим ми і зверталися до суду. Я хотіла тут жити. Я казала, що з своєї Вільшини нікуди не поїду, чесно кажучи. Коли була малою, тут було так красиво, в нас багато вільг. Цей терикон, який ми зараз бачимо, він такий страшний. Цей терикон колись не здавався таким страшним. Це щось, можна сказати, яскравий спогад з дитинства. Тому що ми завжди шукали на ньому якихось пригод. Тобто у нас десь піти погуляти – це майже асоціювалося з тим, щоб піти на терикон пошукати якихось пригод. Так як стоїш на трасі, зупиняєш маршрутку, це ми так зупиняли білаз. Хтось, може, не бачив в житті білаза, але для мене шум білазів влітку, коли вікна були відкриті, це так було природньо, і без нього вже ніби чогось не вистачало, коли ти спав. Брат, в мене є старший брат, також двоюрідний брат мій часто сюди проїжджав, у нас така була тусовка. А усвідомлення того, що це біда, це вже зараз, коли я повертаюся додому кожен раз, коли я їду по цій нашій Вільшині і самі бачите, які там краєвиди страшні, тобто мені болить душа. І відчуття того, що тут зле, це коли ти чуєш, що купа сусідів мають онкологічні захворювання, коли твоя мама це пережила, коли народжуються хворі діти. Хвора племінниця моя, мамина внучка. І всі собі задають питання, чого, звідки, як. Неповносправна. Не знаю, чи то з тим зв'язано, чи не з тим. ДЦП з розумовим відставанням. Це значить, що неповносправна дитина. Не зовсім розумна вона, не говорить. А лікарі нічого не кажуть, навіть діагнозу не хочуть поставити нормального. Але маєте хвору дитину і маєте все.
І спочатку я не повірила. Потім я зібрала свої рештки знань, тобто це я зосередилася на англійській мові. Та ні, рішення прийнято, позитивне рішення. І я, кажу, це була ейфорія якась. Я зателефонувала, повідомила радісну новину і кажу, перевір, щоб я не сплутала, бо як би там не було, тут іншого колеги, який добре володіє англійською мовою, який працював над цією справою, попросила просто перевірити. І вже після того я переконалася і зрозуміла, що перше рішення по захисту екологічних прав винесене Європейським судом в Україні існує. Кореспонденти в першу чергу подзвонили, а потім вже Ірина Іванівна. Так. В першу чергу то подзвонили, мені навіть не знаю з якого. То вже так тоді, як по свячену воду їхали. Це їхня перемога, це не моя перемога. Це їхні позитивні емоції і їхня радість за їхні сім'ї. І все-таки маленьке сподівання те, що якщо не всі вони, то принаймні молода людина, можливо, одна з сім'ї зможе переселитися і жити не на забрудненій території за ті кошти. І таким чином, тобто це і реалізувалося. Тобто, власне, ця радість і реалізувалася в реальній ситуації. Це дія Ірини Іванівни, це не потустороння сила. Ні, коли ми звернулися в Екоправо, ні про який Європейський суд ми, по-перше, навіть і не знали. 19 років. Почалося рішення в грудні 92-го і пішло вже, і закінчилося воно в 11-му. Віра в справедливість. Віра в справедливість і шлях для інших людей. Однозначно, тобто в них десь якісь розуміння того, що не все в світі є чорним. Тому що державні органи для них це кожного разу було відфутболення. Рідко коли, тобто, звичайно, ряд працівників державних органів дуже нам допомогли. Але як би там не було, тобто більшість рішень державних органів були спрямовані проти і не на захист прав заявників. Влада наша. В цій історії фактично влада. Тому що на людину не звертають уваги, абсолютно ніякого. Ти так собі. Як ти вже прийшов з папером, як ти прийшов з чимось написаним, тоді на тебе починають і то. Тут багато говорити. Те, що з нами в наших судах відбувалося, несправедливо, а те, що відбувалося, а Європейський суд, що в їхній змозі, то вони виконали і моральну компенсацію. Що все-таки ще не все так погано, навіть і в тому відношенні моральному. І прийняли позитивне рішення, ми довго чекали з 3-го року, то скільки, 8 років. Що то задовго, тому що не кожна людина, батько мій, не дожив до того рішення. Ірина Іванівна знає, ходіть з нами. Ніхто не вірив просто, з нас сміялися, як ми ходили підписувати, розумієте? І в людей заздрість, чого не ми, чого там ми не попали, якби ми були, знали. Таке. А потім пройшло, вже забули. Алла Аркадівна і Ольга Григорівна, дві заявниці, які, власне, першими розпочали справу і несли основний тягар збирання документів, збирання інформації, переписка, вони стали допомагати іншим людям. Вони можуть порадити, яким чином звернутися. Тобто вони, напевно, вселяють все-таки надію. Питання в тому, чи не стануть Дубецькі просто першим рішенням з даної категорії, і чи не стане це новою системною проблемою для України, тому що Дубецькі – це представники шахтарського регіону невеликого, Західної України. Тобто Західна Україна – це один Червоноград. І от фактично всі, хто там жили, попали в дану групу справ. Але можна собі тільки уявити, якщо хтось уважно прочитає це рішення з жителів Східної України, де дуже велика кількість людей проживає в абсолютно не кращих екологічних умовах. І, відповідно, в державі варто серйозно задуматися над цим питанням.
Зараз я трохи вже розумію, що таке права людини, що вони є, але ми їх не вміємо просто захищати свої права, що ми маємо право на житло, право на чисте повітря, право на воду, право на вільне спілкування, на висловлення своєї думки право. Зараз то як розумію, але ж то все не дотримується, ті права. Алла Аркадівна, доброго дня. Це Ярина Остапова вас турбує. Дякую, що ви мене впізнали. Алла Аркадівна, Не змінилося. То, що єдине, що нам виплатили гроші, а ті гроші трохи відпочили, що ми отримали з Європейського суду. Провели воду, то ми добилися. То не міняє суть справи. Там, де жили, там і живемо. За що? Тих грошей не вистачає, щоб переселитися. Житло, знаєте, яке в Україні дороге? Ну, ми ж так живемо, мама моя живе, мама вступатися звітом, де не хоче, і все. Але і вона вже, от зараз, вона вже сказала, що каже, треба щось думати, треба нам звідси вступатися, то неможливо. За стільки років, що вона казала, то моя батьківщина, то вона вже так сказала. Так що я фактично так само, скільки мені? 56 років, я там прожила постійно. Абсолютно, наша проблема абсолютно не вирішена. Як воно було, так воно є. Можливо, воно ще навіть і зараз ніхто аналізів таких не робить, можливо, воно йде в гіршу сторону, тому що там невідомо, що в тому териконі утворюється.